Граната вибухнула в одній з приватних садиб в Бортничах. Це околиця Києва. Ніхто з господарів не постраждав. Експерти кажуть, ймовірно, підкинули F1, більш відомо як лимонка. Столична поліція розшукує зловмисника. Відкрито дві кримінальні справи щодо хуліганства і незаконного поводження зі зброєю. З'ясувалося, що невідомий кинув на убійця невстановлений вибуховий пристрій. У результаті вибуху ніхто не постраждав, однак на асфальтному покритті з'явилася воронка, а осколками посічена стіна гаражного приміщення.